Близько 700 духовників різних християнських конфесій об'єдналися у спільній молитві на щорічному міжнародному конгресі, що відбувся поблизу Рима в маленькому місті Кастель-Гандольфо. Перше до цього масштабного дійства долучилися і представники мукачівського духовенства. Цього року зібралося близько 700 учасників цієї конференції у Кастель-Гандольфо. У Кастель-Гандольфо знаходиться літня резиденція Папи Римського, і там є приміщення цієї організації руху «Фокуляри», де були присутні члени 41 країни з 4 континентів і близько 69 церков, християнських церков з цілого світу, де мали протягом цілого тижня пошуки єдності. Конференція присвячена різному досвіду, який ми здобуваємо в різних країнах на шляху до єдності християн. Екуменічний рух – це перш за все співпраця між християнами різних віросповідань. Тож протягом усього тижня священники не тільки брали участь у богослужіннях, а й обмінювалися досвідом. Дійсно, було великим враженням і для мене, що християни можуть мати мир, єдність про те, що про що і молився Ісус Христос у своїй пересвященницькій молитві. Щоб були всі єдині, як Він в Отці і Отець в Ньому, і щоб ми теж були єдині, як Церков Ісуса Христа. І це дійсно є великим благословенням для нас, священнослужителів, а також для всіх християн. Чудо велике в тому, що моє враження, я побачив церкву без стін, церкву без кордонів, церкву, яка не обмежена традиціями і обрядами різних деномінацій і конфесій. Церква, де представники різних церков можуть разом об'єднуватися навколо Слова Божого, навколо Господа Ісуса Христа. Зустріч, яку ми мали у центрі Маріаполі у Римі, проходила під гаслом «Разом з Ісусом Христом на шляху до єдинства». І чим ми більше наближаємося до Нього, тим ми більше маємо спільність один з одним, спільність між церквами, будуються взаємовідносини. І тоді ми зможемо виконати заповіді Ісуса Христа, що потім пізнають, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. За словами духовенства, побувавши на конгресі, присвяченому темі єдності, вони ще раз впевнилися в значимості цього руху. Протягом довгого часу церкви були поділені, а прихожани ворогували. Екуменічний рух формує нове ставлення не тільки до іншої віри, інших народів та держав, а й перш за все до найближчих людей та самого себе. Для себе зрозумів, що якщо є діалог, наприклад, є діалог в сім'ї, то сім'я буде міцною. Якщо є діалог між церквами, то буде знаходитися оці точки дотику і мир буде між церквами. Якщо буде діалог в народі, в державі, то і держава буде сильною. І тому я для себе так розумію, особливо після цієї поїздки, що ми мусимо мати діалог у всьому своєму суспільстві, ми мусимо говорити між собою, і тоді будемо знаходити оті точки дотику, які нас примирюють і ведуть до порозуміння. Це моє таке було враження, інтересне, і, звичайно, там багато було різних людей, культур, мов, різних традицій, але все-таки я бачу, що християни, вони намагаються жити разом. З росіянами також ми зустрілися, і між людьми нема ніяких таких проблем. Цей екуменічний конгрес проводився під керівництвом такого руху, який називається «Фокуляри». Він був започаткований одною жінкою, яка вже спочила в Господі, її звати К'яра Любіх. І вона народилася в Італії, і під час Другої світової війни, будучи молодою дівчиною, вона отримала таку думку, що їй потрібно боротися за спільність християн, за те, щоб християни могли не тільки говорити ті слова, які Ісус казав, але і намагалися їх практикувати в повсякденному житті. Вона настільки захопилася тією думкою, що боротися християнам один з одним – це протирічить євангельській думці, звістці, що вона посвятила цьому все своє життя. І на протязі всього свого життя вона боролася за те, що християни можуть поважати, любити один одного, незалежно від конфесійної приналежності. Ідею екуменічного руху представники духовенства продовжують і в рідному краї.
тут, в Мукачі, в нашому маленькому місті, ми почали також здійснювати це на практиці. Це зродилося, організовуючи наші такі походи за життя. Тобто те, що нас всіх болить, щось, що нас об'єднує. Тобто ця проблема, наприклад, захисту ненародженого життя нас об'єднала. Після того ми мали різні акції, і ми збираємося разом регулярно на такій нашій нейтральній території, тут в офісі громадської організації «Сім'я і життя». І разом молимося. Коли у нас настала проблема у нашій країні, почалася війна, ми разом організовували акції спільні за мир. А вже незабаром представники всіх християнських конфесій знову зберуться разом на спільних заходах.